Увага! Зручний спосіб оплати за послуги інтернету від медіа-змів. У продажу скреч-картки для особистого поповнення інтернет-рахунку. Придбав скреч-картку номіналом існуючого тарифу на сайті медіа-змів у розділі «Баланс», введіть код, зазначений у картці, та отримайте миттєве поповнення рахунку. Місця продажу скреч-карток у місті Змієві. Вулиця 50 років Комсомолу, 117, магазин «Мобільні телефони». На мікрорайоні міста магазин «Дари Ланів». У центрі Змієва магазин АТБ «Перший поверх». Магазин «Універмаг» «Перший поверх», відділ комп'ютерної техніки та аксесуарів. А також біля автостанції міста магазин «Книжковий світ». У селищі Комсомольському за адресою вулиця Цілковського, 66, магазин цифрової техніки «Стелс». Тож користуйтеся скреч-картками та поповнюйте інтернет-рахунок у режимі реального часу. Продам двокімнатну квартиру у місті Змієві на першому поверсі одноповерхового будинку площею 49 метрів квадратних. Власне опалення, пластикові вікна, погреб-сарай, 4 сотки землі. Поряд школа, базар, автостанція. Інформація за телефоном 066 640 55 10.